Гарненько, потихеньку, по лінії. От, у мене це вийшло. Ріжемо, ріжемо. Я всіх показую, який молодець. Так, а ну покажи, що там у тебе вийшло. Рівненько, рівненько ріжемо. Умнички, молодці. Прошу. Іду тебе, іду, іду тебе, іду. Получається? Получається? Іду, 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 іду до тебе, дивіться. Давайте я так, аби вас видно було. Може, вас мама побачить? Все? А ну, покажи свою пружинку. Покажи мені. О, яка гарна. Ми зараз будемо равлика. А серединку вирізав? Вона й буде так, добре. А ну, а в тебе що виходить? Умніця. Молодчина. Гарно. Я і пішов до середини. От, і тут у нас стараються дівчатки. А я вирізав середину. У нас є ліпші, Галина Івановна? Є у нас ліпші? Не є, ні? Ні. Богдан, є один, або його тут немає. Це маленько якийсь можна, чи дівчина. Ага. Вона все так де. Не біда, я тобі дам іще, ну ти ще одна вирізеш. Ну. Так. Красота, да. Все, підняли свої пружинки в ручки всі. Ще, ну, дорізай, дорізай, дорізай. Добре. Добре, хто закінчив? І будемо до равлика приклеювати. Зараз я нажму на паузу, потім будемо продовжувати, добре? Так, так, так. Давай, клей. Клейте. Все, зібрали равликом. Ну, навчились ми це різати по кругу, да? І все клей, дивися. Оце теж сюди. Отак. А тіна не хоче. Чого не хочеш? Ну гарно буде. Теж у нього така маленька равлика буде. Черепашка така маленька буде. А тут треба на зеленому. А в тебе, а ти все склеїла. Тут може мало відірви, аби видно було, що то. Бо тут як вийшло. Лише одну там, десь за одну цю їми, отак. Не мусиш все клеїти. Чуть-чуть, добре? Треба цього равлика зачепити. Приклеїти? Там з другого боку не треба мастити. От, Оксана Сергіївна, дивіться. Я Тимея Олександрівна. Добре. Тимея Олександрівна. Красота, умнічка. Зладчик, це не так все. Все, все, зараз, а то не треба, то нам на слідуючі заняття зараз будемо робити, добре? Все, я все. Умнічки, молодець. Все.